Всім доброго дня! Сьогодні хочу реалізувати схему попереднього заряду конденсаторів в інверторі, коли підключаємо акумулятор до інвертора, щоб не було іскри під час підключення. Чому цьому питанню взагалі треба приділяти увагу? Тому що в інверторі по входу акумуляторної лінії встановлені конденсатори великої ємності. І ці конденсатори для акумулятора виступають в ролі великого навантаження. Якщо напряму підключити акумулятор до інвертора, то буде протікати перші там долі секунди, дуже великий струм, може доходити навіть до 1000 ампер. І цей струм викликає іскріння на клемах. Якщо замикаємо автоматом, то контакти автомата можуть підгорати. Якщо будемо комутувати за допомогою BMS, включати discharge на BMS, то для транзисторів BMS це також не дуже добре. Я раніше фізично з'єднував акумулятор до інвертора. В цей момент у мене був discharge відключений на BMS, і потім я його просто запускав. В принципі, BMS нормально переживала такі струми, не було ніяких проблем. Але це стосується потужних BMS. От 200 ампер, наприклад, BMS переживає такі включення нормально. Якщо беремо 100 амперну BMS і інвертор досить потужний, то може виникати помилка короткого замикання в BMS. BMS думає, що це коротке замикання, видає помилку. І приходилось тоді додавати ось цей параметр STP Delay 1500. Доводилось збільшувати до 3000, 4000, щоб BMS-ка не видавала помилку. Ну і для транзисторів це не є добре, такі великі струми короткочасні. Можна перше включення робити через лампу розжарювання. Мінус, наприклад, напряму включаємо, а плюс комутуємо через лампочку. Я включив автомат. На виході автомата є плюс-мінус 55 вольт. Лампочку взяв на 36 вольт, і щоб вона не згоріла, за декілька разів треба здійснювати заряд конденсаторів. Значить, мінус іде напряму до інвертора, а плюс підключаю через лампочку. Бачимо, відбувся заряд конденсаторів, лампочка погасла, значить, заряд відбувся повністю. І якщо поміряти тестером на оцих вивідах, які йдуть до інвертора, тут буде повна напруга акумулятора 55 вольт. Якщо включимо інвертор, відповідно, інвертор розрядить конденсатори і напруга впаде там майже до нуля. Опір лампочки невеликий. І замість лампочки можна використовувати резистори певного опору і певної потужності. Бачили, що лампочка засвічувалась на декілька секунд. Відповідно, на лампі буде втрачатися певна потужність. І резистор має бути відповідно номіналу, щоб він не перегорів банально під час заряду конденсаторів. Але з резистором незручно, що ми не бачимо, як швидко в нас заряджаються конденсатори. Треба якийсь додати індикатор, щоб ми бачили, коли конденсатори повністю зарядились. І я намалював таку схемку, за допомогою якої можна здійснювати передзаряд. Значить, показав, що може бути автомат або двохполюсний, або однополюсний. Якщо у вас однополюсний автомат, то просто цю частину не використовуємо. Мінус у нас напряму йде до інвертора і не розмикається. Але так як в мене і мінус, і плюс розмикається, то я використовую отаку схемку. Значить, має бути дві кнопки, які включені паралельно клемам автомата. Це можуть бути або такого плану кнопки, на один контакт нормально розімкнутий. Може бути отакого плану кнопки, яка відразу розмикає, замикає два контакти. Я використаю, напевно, отакі кнопки, дві, і буду одночасно їх натискувати. Вони будуть замикати в обхід автомата плюс-мінус до інвертора і заряджати конденсатори. Але заряджати будуть через резистор. Оцей потужний резистор. По номіналу зараз поговоримо. І світлодіод ще буде включений паралельно резистору. Схема працює таким чином, що коли ми затискаємо обидві кнопки, в нас інвертор виходить, можна сказати, що тут коротке замикання, і струм протікає від плюса до мінуса. Значить, світлодіод буде засвічуватися. І по мірі заряду конденсаторів напруга на світлодіоді буде зменшуватися, і він перестане горіти взагалі. Із резисторів в мене є отакі резистори на 20 Ом, 20 Ватт, і менші на 5 Ватт, 47 Ом. Значить, в якості світлодіода і оцього резистора я буду використовувати такий червоний світлодіод. Його номінальний струм 20 мА і робоча напруга там близько 2 В. Резистор 3 кОм беру. При напрузі на акумуляторі 60 В струм якраз буде в районі 20 мА.
Цю схемку можна буде використовувати і для 24, і для 12 вольт. Я зроблю таку універсальну, бо буду використовувати її на різних інверторах, на різних акумуляторах. І коли резистор 3 кОм тут буде, то значить, на 60 вольтах буде струм 20 мА, на 24 вольтах буде струм 10 мА, і на 12 вольтах буде там близько 4-5 мА. Цього цілком достатньо, щоб світлодіод світився на кожному із видів напруги акумулятора. І на 24, і на 12 вольт. Так, ось я показую, що світлодіод світиться і від 60 вольт. Це його, можна сказати, буде максимальне свічення, максимальна яскравість. Струм 17,5 мА виходить. Можна трошки менше номінал взяти резистора. Це ми бачимо світіння від 24 вольт. Струм 8,5 мА. І від 12 вольт 4 мА. Просто яскравість світлодіода буде трошки зменшуватися при зменшенні напруги. В якості оцих кнопок можна використовувати ще такі промислові кнопки. Тут контакти на більші струми розраховані. Якщо у вас є там місце, де його встановити, то можна такого плану кнопки використати також. Тепер стосовно оцього номіналу резистора, потужного резистора, через який буде відбуватись передзаряд конденсаторів. Якщо беремо резистор номіналом 20 Ом, 60 вольт ділимо на 20 Ом, виходить 3 ампера. Буде протікати струм через резистор, і напруга буде на резисторі максимальна. От в перші там долі секунди, або навіть перша одна секунда, дві секунди, буде майже повна напруга акумулятора на резисторі. І відповідно 60 вольт на 3 ампера на резисторі оці в перші долі секунди буде гаситися потужність 180 Вт. І це немало. Тут резистор 20 Вт, але відповідно у нас конденсатори будуть потрошку заряджатися і потужність буде гаситися все менше і менше. Струм буде зменшуватись. І ми зараз на практиці спробуємо перевірити, от який мені треба взяти резистор, щоб підключити сюди до 60-вольтової батареї, ну тут 55 вольт, вважаємо, напруга, і який краще резистор взяти, щоб він не згорів. Поміряємо його температуру, як він буде нагріватися. Візьму цей резистор і оці 5-ватні на 47 Ом. Якщо взяти 60 поділити на 47 Ом, струм буде вже напередок менше, 1,27 ампера. Але конденсатори будуть довше заряджатися, і відповідно резистор буде довше нагріватися. Тому подивимося, яка буде різниця. Зараз кліщами подивимося, який буде струм перед заряду через лампочку. Лампочка 36 вольт, 60 ватт. Бачимо, струм доходив до 2 ампер приблизно. Ну і час заряду конденсатора не маленький. На 24-вольтових інверторах і 12-вольтових там може бути трошки менший час заряду. Залежить від конденсаторів, які по входу в інвертори встановлені. Під час передзаряду інвертор має бути вимкнений кнопкою. Тому що якщо буде включений кнопкою, вся енергія буде для роботи інвертора братись через лампочку, відповідно, або через резистор, і вони будуть нагріватися. Має бути інвертор вимкнений кнопкою. Зараз буду підключати інвертор через резистор 20 Ом і вимірюю напругу на клеммах інвертора. Бачимо, там залишилось 14 вольт від попереднього заряду. Мінус вимірюю на клемах акумулятора напряму, а плюс на клемі інвертора. І подаю через резистор. Бачимо, досить швидко виростає напруга. Резистор нагрівся до 37 градусів по центру. Ну, загалом небагато. Ще раз заряджаю. Температура 42 градуси після повторного заряду. Струм, бачили, доходив до 2 чимось ампер. Тому 20-ваттний резистор 20 Ом – нормальний варіант на 60-вольтову батарею. На 24-вольтовій батареї струм буде менший. І на 12-вольтовій батареї ще менший. Тому там можна буде підбирати, наприклад, 10 Ом для 12-вольтової батареї, я думаю, цілком вистачить такого номіналу. А по потужності, ну, от ватт 20, можливо, 10 хоча би треба. Зараз спробую на 5-ваттному резисторі, як він буде нагріватися. Номінал 47 Ом. Так, підключаю через резистор 47 Ом. Бачимо, напруга вже повільніше зростає. Але все одно досить швидко. Температура 53 градуса резистора.
Досить сильно нагрівся, при тому, що він заряджав від 10 вольт. Конденсатори були заряджені вже на 10 вольт. Ще раз. градусів. Сильно нагрівається, я думаю, він згорить. Хоча би треба ват 10, щоб був номінал. Зараз спробую 2 по 47 Ом в паралель, бо в мене є така коробка, в яку я хочу помістити цей пристрій. І сюди оцей 20-ваттний резистор трошки не влазить. Так, підключаю 2 резистора. Струм, бачили, доходив там більше 1 чи 1,5 ампера, можливо. Швидко зарядились конденсатори. Так, по температурі 43-37 градусів. Той, що був першим, напевно, 42 градуси. Ну, нормально. Ще раз підключаю. градуси максимум. 2 предзаряди підряд. Тому, думаю, такий варіант я і залишу для себе. Якщо у вас є можливість придбати відразу там 20 Ом, наприклад, 10 Ватт, або й 20 Ватт можна, якщо є місце, то буде кращим варіантом. Зібрав схему на макетній платі, 2 резистори в паралель, клеми, які підключу до автомата зараз. Встановив ще додатково запобіжник поживленню з плюса від акумулятора, запобіжника до резистора, який йде до світлодіода, основний резистор, оці 2 в паралель для предзаряду. Потім подається на кнопку і до інвертера вже. Тут кнопка просто з мінуса акумулятора, ну, вірніше, з автомата йде до інвертера. Ось ці контакти по мінусу, вони просто з клемника йдуть до кнопки. Така коробочка. Встановлю тут плату, закріплю її і закрию кришкою. По схемі, значить, написав, що для 12 вольт можна використовувати там, від 10 до 20 Ом, оцей основний резистор. Але, в принципі, і 20 Ом можна використовувати на всі напруги. 12, 24 і 48 вольт також. Тут написав, на які напруги, який резистор краще використовувати, оцей на світлодіод. Але, в принципі, 3 кОм резистор можна використовувати на всі світлодіоди, якщо струм в районі 20 мА робочий світлодіода. Ось така коробочка вийшла. Наніс маркування, щоб не забути. Що перша клема плюс до акумулятора, друга плюс до інвертора. Тут так само мінус до акумулятора, мінус до інвертора. Підключився до автомату, мінус, який йде до акумулятора, і мінус до інвертора. І плюс так само до акумулятора і до інвертора. Мінус йде із БМС-ки через запобіжник і на автомат. А плюс, відповідно, напряму з акумулятора на клему автомата. Вимірюю напругу і струм. Включаю передзаряд. Бачимо, світлодіод світиться. І напруга плавно росте. Як тільки напруга виросла до максимальної, світлодіод погас. Ну і напруга потроху зменшується. Конденсатори розряджаються. Якщо ще раз натискаємо, то знову бачимо, світлодіод трошки засвічується, коли йде передзаряд. Ще раз, 14 вольт напруга. Працює нормально. Нагрів не відчуваю. Після того, як ми здійснили передзаряд повністю, напруга стала максимальною, світлодіод повністю погас. Автомат вже можна вмикати. Зараз він відключений в нижньому положенні, оце низ автомату. І можна вмикати, буде вже напряму йти напруга на інвертор. І запускати інвертор кнопкою вже можна. Так, напевно, все в цьому відео. Ось така коробочка вийшла. Буду використовувати схожу схему для попереднього заряду інверторів. Можна зробити попередній заряд по мінусу, якщо ви, наприклад, розриваєте, у вас якийсь рубильник встановлений по мінусу, але там схемку треба буде трошки змінити. Якщо БМС-ка має вбудований передзаряд конденсаторів, бо у деяких ЖК БМС, бачив, вже є вбудований заряд, попередній заряд конденсаторів, але далеко не у всіх. І в інших виробників також може бути така функція, вбудована вже в БМС. Треба перевіряти. Якщо є така функція вбудована, то можна не ставити додаткову ніяку коробку. Дякую всім за перегляд і гарного дня!